Понад сотні людей прийшли подивитися прем'єру документального фільму «Провідник Волох». Показ триває 25 хвилин. Після спілкуємось із глядачем Олегом Коліщуком. Чоловік військовий приїхав у відпустку. Каже, у фільмі побачив паралелі з сьогоденням. Ще такий акцент на тому, що в ньому участь приймають мої родичі, земляки мої. Моя мама родом з Зеленча. По іронії долі, мій батько з Херсонщини, і зараз я захищаю рубежі саме Херсонщини. Історія повторюється, і в нас немає другого шансу, це ніж як перемогти. Документальний фільм «Провідник Волох» знімався з лютого по серпень цього року на території Хмельницької та Тернопільської областей. Режисером-постановником фільму став письменник Василь Горбатюк, що в своїй книзі досліджував життя Петра Щербатого та його діяльність як провідника Української повстанської армії на Хмельниччині. У фільмі брали участь самодіяльні актори, жителі Дунаєвеччини, частина з яких є нащадками повстанців. Лідія Боднарчук – одна з таких акторок. Вона є нащадком Петра Щербатого. Разом із чоловіком Михайлом Боднарчуком вони зіграли подружжя Шмирків. Говорить, під час зйомок намагалась зрозуміти свою героїню Олександру, що допомагала повстанцям. Я, мабуть, від свого батька особливо, від своїх родичів, я була проінформована, наслухана, наскільки їм в той час було важко боротися з цією Московією. Воно зобов'язує нас тримати це в пам'яті, передавати своїм далі дітям, онукам і так далі, щоб вони знали, ради чого ці люди клали голови. Бюджет фільму до 25 тисяч гривень, говорить режисер-постановник Василь Горбатюк. Ми не мали ніякого фінансування на зйомки цього фільму, і нам допомогли в цьому просто місцеві люди, родичі. Збиралися по 500 гривень, по тисячі, по кілька тисяч. Також нам допомогли з пошуком одягу, взуття, зброї. Все це потрібно було для того, щоб відповідно оформити цей фільм. Хмельницький – перше місто, де презентують документальний фільм «Провідник Волох», розповів Суспільному режисер-постановник Василь Горбатюк. Наступна локація – Дунаївці. Після того, як його покажуть у всіх запланованих містах, фільм опублікують у відкритому доступі. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.